Банду екс чиновників та реєстраторів рейдерів викрила служба безпеки України спільно з прокуратурою. Оперативники спецслужби під час слідчо оперативних заходів встановили, що у 2017 році співробітник обласного управління юстиції спільно з колишніми керівниками державної архітектурно-будівельної інспекції в Одеській області створили систему фіктивних реєстраційних підприємств. За допомогою незаконно отриманих ключів доступу до державних реєстрів, вони без згоди власників відчужували земельні ділянки, об'єкти нерухомості та корпоративні права. Також систематично вносили неправдиві відомості до державних баз даних, використовували підроблені документи, печатки, бланки та штампи підприємств, установ та організації різних форм власності. За рік на підставі заяв від імені померлих осіб, рейдери вчинили понад 300 переоформлень нерухомого майна по всій Україні, у тому числі в Донецькій, Луганській областях і Криму. Крім того, організатори та підконтрольні їм виконавці причетні до незаконних забудов в Одесі, захоплень будівельних комплексів, ділянок землі та інших об'єктів нерухомого майна. Також вони здійснювали безпідставне зняття арештів майна, накладених державними виконавцями на підставі судових рішень.